Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И я рада представить гостя, который присоединился к нашему эфиру. Это политический обозреватель пан Андрей Шкиль. Пан Андрею, витаю вас. Селям алейкум. Вітаю, Гульсум, вітаю ще. Нашу беседу я бы хотела начать со следующих новостей. Вот совсем недавно стало известно, что страны-члены Европейского Союза еще не согласовали 9-й санкционный пакет против России. Возможно, решение будет вечером. Об этом заявил глава дипломатии ЕС Жозеп Боррель на начале встречи министров иностранных дел в Брюсселе. Он пишет следующее. Еврокомиссия выдвинула предложение, но решение должен принять Совет ЕС. У 27 министров разные взгляды на этот вопрос. С тех пор, как мы сделали предложение, это еще не решение, состоялись обсуждения. Надеялся, что утром мы сможем объявить о зеленом свете, но пока это не так, сказал глава европейской дипломатии Жозеп Боррель. 9-й пакет санкций уже долго обсуждается. Обсуждается его введение против России, которое включает в себя, если я не ошибаюсь, введение санкций в виде эмбарго на российскую нефть и российский газ. Но, тем не менее, пока такого полного утверждения нет. Как вы думаете, будет ли или действительно у 27 стран совершенно разные взгляды на этот пакет санкций, и, возможно, даже некоторые будут выступать против? Ми навіть знаємо, хто буде виступати проти санкцій. Це Угорщина, вона традиційно такий опортуністичний член Європейського Союзу. І це торкається не лише України. Ми чудово знаємо, що опортунізм Орбана, він був до навіть окупації росіянами Криму і повномасштабної війни. Він був опозиціонером до Брюсселю. Але ця опозиція до Брюсселю, вона торкалася внутрішніх проблем Європейського Союзу, правил, фінансової дисципліни, тобто скільки коштів на що давати, яким чином звітуватися. Найбільше Орбан виступав проти того, щоб ці кошти, які надає Європейський Союз, були узгоджені з темпами реформ, які приймаються. Тобто не прийняв реформи, не отримав гроші. І ця от залежність, вона, скажімо так, дратувала угорське керівництво. Це переросло у таку от рефлекторну поведінку стосовно України. Це блокування участі України в засіданнях НАТО, це постійні вставляння палки в колеса, скажімо, санкціями, які скеровані на підтримку України з одного боку і проти Росії. Тобто санкції проти Росії і заходи ЄС, які пов'язані з підтримкою України. От відомий це величезний пакет, грошовий пакет 38 мільярдів євро, який має дати Європейський Союз, він відбувся в обхід вето Будапешту, тому що знайшли формулу, за допомогою котрої можна це організувати без загального, скажімо так, без консенсусу 100%. І зараз, властиво, проблема, яку оголошує, чому таку заяву зробив Жозеп Боррель. Насправді це не буде ключовий пакет санкцій, тому що стеля на російську нафту, це Юралс, вже затверджена. Так, вона надто висока, цінова стеля, це $60. Польща хотіла 30, ЄС хотів 75, тобто країни, які були на той момент, тобто їх було більше, ніж одна Польща, і 3 балтійських наших братерських держави. Але тим не менше, позаяк одразу 30, це трошки збило цінову позицію решти Європейського Союзу, то погодили 60% стелю. Чому Жозеп Боррель так багато присвятив відсутності єдності 27 членів? Але навіть він не побіжно не сказав, що саме викликає розбіжності. Тому що він наголошує, це головне послання Жозепа Борреля. Так, це до українців, до України, але головне це до Європейського Союзу. Тому що зовнішня політика ЄС не має права бути залежна від вето однієї країни. І ми всі здогадуємося, якої. Тому за даних обставин це була інформація як і для Будапешту, так і для Києва, але в першу чергу для усіх решта столиць 26 членів Європейського Союзу, що треба міняти. Треба, от як вдалося нам обійти постійне вето Угорщини в стосунку санкцій проти Росії і в підтримку України, так само будемо обходити зараз, бо є ключові моменти.
Та, я розумію. А це річ лише про Угорщину чи ні? Вот только недавно министр иностранных дел Литвы Габриэлюс Ландсбергис рассказал, что согласование ряда решений Европейского Союза по Украине и войне буксует, он сказал, из-за разногласий позиций, но тем не менее выразил надежду, что их удастся преодолеть. Он сказал следующее, я его процитирую. К сожалению, по многим вопросам, которые мы должны обсудить, похоже, мы немного увязли в грязи. Надеюсь, мы еще не вмерзли в нее, но что касается санкций, макрофинансовой помощи для Украины, поставки оружия, очень надеюсь, что мы не ждем, пока в Украине произойдет еще какой-то кошмар, чтобы снова сдвинуться с места, что мы все же сможем обсуждать, находить решения, единодушно согласовывать самое важное, что нужно для поддержки Украины. То есть о каких странах, которые, как сказал министр иностранных дел Литвы, скажем так, из-за которых буксуют все эти процессы, сегодня являются вот в первых рядах стоят? Ну, перша в цій шерензі стоїть, звичайно, Угорщина, тому що вона цього не приховує. Тобто угорський міністр закордонних справ Сіарту, Орбан, чиновники про це оголошують. Всі решта, вони про це не оголошують, але так, протистояння є. І протистояння це вимальовується дуже чітко зараз між центральною, ну, будемо назвати Східною Європою, але Східна Європа, ми завжди собі уявляємо, що це Прибалтик, країни Балтії, Литва, Естонія, Польща, ну і там Чехія, можливо. Ні, це насправді країни центральної і Східної Європи. Окрему позицію в цій центрально-східноєвропейській географічному об'єднанні займає Австрія, вона, ну, і Угорщина, але всі решта країн це якби один табір. Другий табір – це розділений Європейський Союз на південь і північ. Північ – це взагалі загально. Стосовно України, північ є практично головною точкою опори країн Балтії. Тобто Латвія, Литва і Естонія, вона спирається, ну, на Польщу традиційно, бо це сусід України, зацікавлений в постійній тривалій безпеці і розвитку України. А Данія, Швеція, Фінляндія, ну, також межує, і Норвегія, вони складають інший такий північний блок, до котрого тяжіє зараз Німеччина. Тобто Німеччина, і це передбачалося. І в цьому ефірі ми говорили властиво про те, і я властиво про це казав, що Німеччина ще всіх здивує. Тобто зараз головний локомотив підтримки переходить, тобто переїжджає в Берлін. Підтримки фінансової, підтримки військової, підтримки, ну, моральної, можливо, ще ні. Морально до цього не готова Німеччина однозначно, чітко і голосно заявити про свою вже нову спеціальну позицію. Але це буде, ну, скажімо, зовнішньої підтримки, словесної підтримки, вербальної не буде, але физичной, материально будет. Скажите, вот раскройте, пожалуйста, почему? Потому что здесь, в Украине, как вам хорошо известно, я думаю, все-таки вот, когда мы говорим про Европейский Союз, и в основном критика украинцев, украинских политологов, политиков, аналитиков, она приходится как раз к представителям стран Старой Европы, куда, ну, непосредственно входит Германия и Франция с их заявлениями о том, что там нужно вести переговоры с Путиным. Вот только недавно канцлер ФРГ Олаф Шольц заявил о том, что, несмотря ни на что, он все-таки планирует и дальше продолжать диалог с российским диктатором, да, Владимиром Путиным, потому что кому-то с ним нужно говорить, и в любом случае нужно будет говорить, сказал Олаф Шольц. И при этом, помните, была история с патриотами, когда Польша говорила о том, что мы, давайте эти патриоты просто дадим Украине и разместим на территории Украины. Германия сказала нет, такого не будет, и в итоге решили размещать все-таки патриоты на границе Украины с Польшей, то есть на территории Польши. И все же, объясните, как тогда Германия, вот страны Старой Европы, скажем так, они станут локомотивом поддержки как финансовой, так и военно-технической помощи Украине? Ну, дивіться, заяви Шольца, вони дуже подібні на заяви Макрона. Властиво, політика цих країн Німеччини і Франції, бо це узгоджується в зовнішній, особливо в зовнішньополітичній, не стільки в економічній, внутрішньоєвропейській сфері, але зовнішньополітичній і зовнішньоекономічних сферах узгодження є повне, і це запорука єдності, сили і перспектив Європейського Союзу. Тому тут є завжди виникають нюанси.
Тому що один не хоче випереджувати іншого, і один завжди хоче, тобто Німеччина завжди хоче підтримати Францію навпаки. Хоча розбіжності є, і вони відчутні, і я про них писав, і це відомо. Але тут важливо, що Шольц це заявив, що буде телефонувати і розмовляти з Путіним, але в цьому контексті він ще сказав, що скільки би я не спілкувався з Путіним, він постійно наголошує на тому, що не збирається віддавати жодної відвойованої території. Тобто у нього, у Шольца, складається стійке враження, яке підтверджує в постійних телефонних розмовах Путін, що ця війна була строго окупаційною, тобто колоніальною війною. Путін воював з Україною для того, щоб збільшити територію власної держави. І це він сказав в тому ж самому виступі, де він сказав, що він буде все одно телефонувати. Так а зачем? А в чем смысл, если он каждый раз убеждается в том, что смысла нет? Дивіться, західна дипломатія, от я зараз повернуся до Макрона. Західна дипломатія так побудована. Вона не може бути перебудована і навряд чи потрібно її навіть і змінювати. Просто треба зрозуміти правила. Тобто і нам, українцям, треба зрозуміти правила і нагадувати про дотримання цих правил в усю західну спільноту. Макрон, який твердить, що цитували всі українські ЗМІ його інтерв'ю головному французькому каналу ТФ1, до речі, приватному каналу, де йому журналіст поставив питання: добре, визначена точка, що є перемогою для України. Україна визначила це. А от що буде з Росією? Які гарантії дасть Захід Росії, якщо Росія роззброїться, демілітаризується, відступить, програє цю війну? Тобто, що буде далі з Росією? І на це Макрон відповідає: якщо будуть виконані всі вимоги, всі 12 пунктів, які поставила Україна перед Росією, і Україна визнає це перемогою, то якісь гарантії тим рештам Росії треба дати. Ну, тут логіка з цього випливає. Так будується західний світ. Тобто це можна підтримувати цю позицію чи ні, але вона існує, і вона навряд чи зміниться швидше, ніж Україна отримає перемогу над Росією. Тому треба до цього бути готовим. Що так переможеній Росії, так само, як і переможеній Німеччині, повністю Німеччина капітулювала, від цього відмовилась. Відбулися суди, Нюрнберг, але після Нюрнбергу були гарантії дотримання демократичних свобод після певного періоду окупації. Ну, я не дуже переконаний в тому, що Росія буде окупована, та ще й союзниками. Подивимося, як буде точитися війна, але з нинішньої перспективи так не виглядає, тому так коментують це обидва лідери. Тобто вони їхня схема: Росія переможена, Україна задоволена, перемога всіми сприйнята, але далі що робити з тою частиною з Російською Федерацією? Що робити з нею? І коли говориться про розмовляти з Путіним, це, на превеликий жаль, це коментар дуже часто інформаційних агентств. І цим грішать і західні, і східні будь-які. Говориться про лідера держави. Ну, зараз лідером є Путін, завтра буде хтось інший. Тобто, ну, з лідером держави, тобто з державою Росія треба буде говорити про те, що буде. Яким чином буде виглядати демілітаризована зона навколо України. І я сподіваюся, що скоро така ж сама демілітаризована зона має бути після того, як буде навколо України. І навколо Білорусі також, тому що Білорусі швидко дуже зорієнтується, що їй не по дорозі з країною, яка постійно програє всі свої війни, і всі її міражі руйнуються криваво, а не просто зникають, як це трапляється в пустелі. Тому зараз це лунає. І це лунає в першу чергу для тих, хто хитається не в Росії, не в Україні, а саме в Європейському Союзі. Значна частина, скажімо так, істеблішменту в різних країнах, членів Європейського Союзу, ну, скажімо, слово втомилося від війни, бо війна далеко, а втомилися від страху перед тим, що може трапитись у випадку, якщо війна буде продовжуватись. Тому що цей страх навіяний, цей страх існує в європейському суспільстві. Він дуже вдало і потужно мультиплікується російською пропагандою, тому що зараз головна їхня пропаганда, що вона буде тривати доки весь Європейський Союз там не замерзне, не зникне, фінансово не зазнає краху. Це спрацьовує, бо люди бачать підвищення цін, інфляція, навіть в тому, що держава їм починає допомагати, і це про це голосно говорить, є відчуття тривоги. Так, дякуємо, що ви нам даєте там 100 євро кожній родині в Німеччині, в Франції за тим, хто використовує пальне, тобто дизельне пальне, тобто, хто їздить на роботу на авті,
на машині, тому що ну дуже дорогі. Тобто ця підтримка, вона дякуємо, але тим не менше тривога про те, що це робиться, тому що завтра може бути гірше, є. Тому з одного боку заспокоюється власний електорат, власне поле політичне, а з другого боку постійно дається сигнал. Тут, наприклад, сигнал з Вашингтону, він розмитіший про те, що ну коли Україна сяде за стіл перемовин. І Шольц ще детальніше про це сказав. Він сказав, що всі 12 пунктів, коли у нього запитали, конкретизували, а що таке буде перемогою України. Ну от Україна там РНБО визначило 12 пунктів. От коли воно ж саме скаже, що так, вони досягнуть, і це буде перемогою. Але тим не менше, далі треба будувати європейську безпеку з урахуванням існування Росії в тому стані, в якому вона буде. І це властиво, це та складна формула, яка, наприклад, українцями сприймається зовсім по-інакшому. Ну, Росія, вона впаде, буде заколот, там, дефрагментація. Все це цілком ймовірно. Це не є фантастика, це абсолютно реальний сценарій. Але цей реальний сценарій для українців, для нас, тобто ми ближче і краще, можливо, орієнтуємося і відчуваємо зміни. От відсутність прес-конференції Путіна. Сколько років він її проводив, а в грудні 10 лет. Кстати, впервые за 10 лет он отказался проводить пресс-конференцию. А что это интересно? А що скаже Путін? От він зараз сказав, що ми примножили землі. Землі, як от примножились, так і от вони завтра можуть зникнути. Так? І що буде він тоді говорити? Так йому треба... Так, він має зберегти той люфт, щоб оголосити, що навіть перемогу. Він себе зберігає. Тобто він має після того, навіть якщо Україна, навіть якщо після того, як Україна звільнить Крим, він мусить оголосити перемогу. Але зато вони не пішли далі, вони не окупували Кубань, вони не окупували там Білгородську область чи якусь Курську, те, про що вони говорять. І зараз всі ж ми чуємо про те, що формуються загони територіальної оборони в Білгородській, Курській і Брянських областях. Це робиться для чого? Для того, щоб пізніше сказати, що ми стали і не пустили. Тобто Росія вже сама, тобто не тільки Захід, не тільки ми, Росія вже чудово розуміє, що треба буде програш перевернути на перемогу. І це їм завжди дуже легко вдавалося. Ну, найближча нам тема – це Кримська війна. В Кримській війні невеликий загін в 60 тисяч британців і французів, ну, першому французів і британців, за допомогою Османської імперії розбили 1 200 000 російську армію. І що це було? Оголошено перемогою. Севастополь, город руської слави. Якої слави? Тяжко сказати, тому що все було програно і все було... Росія було заборонено мати флот, демілітаризована Росія. Вона підписала абсолютно образливий і нікчемну угоду, яка пізніше переслідувалася. Це була поразка тотальна. Чим це було видано? Перемога. Аустерліц, де Наполеон розбив її весь в соплях і в губній помаді був цей російський цар, і ледве втік. І він приїхав в Москву помирати від сорому, а його зустрічали як переможця. Тому це питання непроведення прес-конференції, просто відкладена історія для того, щоб мати можливість, коли вже все буде зрозуміло, коли ситуація на театрі воєнних дій в Україні буде зрозуміло, ну, в першу чергу для нас, тобто коли поразка буде вже невідворотня, тоді буде оголошено якийсь етап, який ще не наступив, але однозначно наступить, або не наступить. Маю на увазі, що ми не пропустимо війська в Курську область. Ну, окей, вони враховують, що туди ніхто не піде, це буде оголошено перемогою. Ми не пустимо війська в Кубань, ми не дозволимо НАТО, Україні і всім там решта західному світові перетворити Чорне море на внутрішнє море НАТО. Ми не дозволимо цього. Ну, враховуючи, що ніхто цього не прагне, то от вони це зможуть оголосити перемогу. І це добрий знак. Тобто відсутність цієї прес-конференції – це не навіть не відчуття поразки, відчуття, це калькульований розрахунок. Тобто вже в Москві розуміють, щоб зберегти свою владу, треба перемогти Україну вже не відбулося, перемогти НАТО – це вже все, це етап, який не вдався, то тому треба зберегти свою владу шляхом оголошення якогось етапу свого власного відступу, своєї власної втечі перемогою.
От тому не відбулася прес-конференція. Це дуже промовистий і, я би сказав, такий добрий перед святами, перед новоріччям сигнал і для світу, і для України. Хотя, помните, недавно прошел Евразийский форум, если я не ошибаюсь, на котором принимал участие непосредственно Путин, и он там в руке с бокалом шампанского там рассказывал, как идет успешная спецоперация, что идет все по плану, что все там прекрасно, и при этом говорит о том, что мы там готовы к переговорам и так далее. Вот Украина не хочет эти переговоры, Украина выдвигает неадекватные условия. Там на Меркель он пожаловался из-за Минских соглашений. Ну, в общем, и там, кстати, прокомментировал про удары по энергетическим объектам инфраструктуры украинской, сказал о том, что кто первый начал, вообще какой-то абсурдным вопросом задался Путин. Я думаю, что все люди критически мыслящие прекрасно понимают, кто это все начал 8 лет назад, а может быть даже раньше. Вот как вы оценили эти заявления Путина недавно? Ці заяви, от дивіться, це заяви були в колі собі, якщо не рівних, то принаймні тих країн, які, скажімо, від яких Росія себе вважає щонайменше вищою. Це був такий, він використовував такий батьківський тон, що от ми зробили, ми практично перемогли, але ми, як велика, потужна держава, ми готові до перемовин, бо ми Україна, ми не будемо, я не знаю, чому вони готові до перемовин, це тяжко мені зрозуміти. І якщо вони, але оголошення про те, що він готовий до перемовин, це був сигнал, що те, де стоїть зараз російський окупант, їх влаштовує те, що вони досягли. Тобто, в принципі, що вони досягли? Вони оголосили територію Запорізької, Харківської, Херсонської, Миколаївської областей, вони оголосили суверенними частинами Російської Федерації, Донецької і Луганської в тому числі. І вони погодяться, будуть вести розмову про половину, тобто це висловлення слабшої позиції. От готовність не просто до перемови, а готовність до перемовин тоді, коли ти програєш, це слабша позиція. І цю позицію Путін не може озвучити на підсумковій річній прес-конференції. Він може її озвучити серед журналістів і президентів, інших членів ОДКБ і ШОС. Він може це зробити, бо це така напівофіційна з одного боку, а з другого боку вона не несе такого навантаження, скажімо так, зомбувального для суспільства, яке несла постійна щорічна прес-конференція, яка надихала, наповнювала, пояснювала, давала привід випити келих там горілки за президента і так далі. Тобто такого змісту послання він не може дати. Він відбувався не тільки прес-конференції, а й послання до парламенту, до всіх решта публічних обіцянок. Чому? Тому що він зараз не може скласти їх і після того зберегти власну владу. Тому що одна справа, коли ти оголосиш те, чого не сталося перемогою, тоді це одна історія. А коли ти скажеш, що наша мета відвоювати російські території, він же не наважиться про це заявити. Це ще раз підтверджує про те, що рішення вже практично прийняті. І тому, властиво, знаючи в Кремлі, тобто, що оголошувати, що може бути оголошена перемога. Це не війська НАТО не пройшли і не досягли тих цілей, які вони ставили. Вони мали знищити Росію, вони мали окупувати частину Росії, цього не сталося. А зараз війна фактично ведеться Україною. Ми розуміємо, де окупація і повна перемога, викидання всіх окупаційних військ з території України. Пізніше це контрибуції, репарації накладені, але головне те, що турбує Захід, це це прийнято. Бо то есть Путину, пан Андрей, то есть Путину уже у него шансов нет, то есть выйти сухим из воды у него не получится. Все, что он затеял, это уже необратимый процесс, который приведет к трибуналу. Дивіться, якщо, от про що буде торгівля? Якщо Путін згодиться на, умовно кажучи, зараз що йому говорять, виведе всі свої війська, от вийде на перший пункт, на кордон України і визнає кордон України 91-го. Все. Тоді питання трибуналу, питання військових злочинів буде обмежуватися виконавцями. Тому так зараз ретельно і західні спецслужби, і західні розслідувачі журналісти працюють з безпосередніми виконавцями. Хто тиснув кнопку, хто відправляв ракети і так далі. І вони будуть нести відповідальність за військові злочини.
якщо будуть виведені війська. Якщо вони не будуть, якщо Україна звільнить власну територію власними силами, то вона буде Україна. Це твердить і Макрон в телефонних розмовах, і Шольц, і Байден. То Україна як переможець буде визначати рівень відповідальності військових злочинців. А про свої ставлення і про те, про своє бачення того, яким чином буде ставлення до військових злочинців, Україна вже оголосила. Тому зараз єдине є кілька шансів зберегти владу, уникнути нового Нюрнберзького процесу. Це терміново, якщо не терміново, то до кінця року вивести війська. Далі почати поступово, десь там жест доброї волі, там 100 кілометрів, там 400 відступили, зробили вигляд, що це там на... От є схема. І ця схема, звичайно, Заходом пропонується. Ну, було би смішно, якщо би Захід, який є сильнішим кратно від Росії, вимагав чогось такого, чого на що Росія не здатна. Так а что сегодня может вынудить Путина, путинский режим пойти на то, чтобы вывести войска с Украины до Нового года? Ну, винудити тут питання не стоїть, щоб винудити. Ніхто його не змусить, тому що, звичайно, він не виведе війська. Ви можете винудити до цього українські збройні сили, якщо повезе, буде наступ, і до Нового року буде звільнена вся територія, або хоча б 90%, то зрештою він може втекти. Але Захід мусить пропонувати, тобто завжди західна дипломатія, вона мусить пропонувати розв'язання. Розв'язання довготривале, довгострокове і короткострокове в короткій перспективі при його розв'язанні. Тобто короткострокова перспектива розв'язання – це виведе свої війська, і тоді ми, Захід, гарантуємо тобі, Путіну, і твоєму оточенню, що міжнародний трибунал торкнеться, і якщо на це погодиться Україна, ну але я думаю, що тут це вже є дискусія, то це предмет перемовин, який справді може стати предметом перемовин, якщо і з боку України також. Яким чином знайти компроміс у притягненні до відповідальності військових злочинців. Тоді це може спрацювати таким чином, що понесуть відповідальність традиційно, як і з збиттям Боїнга, ті, хто безпосередньо натискав кнопки або віддав наказ безпосередньо в полі збити літак, такий Гіркін. А тут буде десь приблизна схема запропонована. Виведе свої війська, і тоді вже Захід буде гарантом твоєї, ну, скажімо, неосудності. Не буде гарантом розвитку Росії, підтримки, ніякого плану маршу. Нічого всього, звичайно, не буде. Просто дадуть можливість зберегтися режимові в тій іпостасі, в якій режим перебуває зараз. Всі інші пропозиції, вони будуть відкинуті. Якщо Путін її не приймає, решти будь-яких інших пропозицій після перемоги України Захід не має і не може мати. І гарантії, про які він зараз може говорити Путіну чи оточенню, то ми гарантуємо вам нічого. Ми тільки гарантуємо, що буде дотриманий закон про права людини, перелік, тобто всі ці гуманітарні речі, звичайно, будуть всі, трибунал в Гаазі, всі права дотримані, всі добре харчуються, ув'язнені, вони за ними добре доглядають, вони мають добрі, пристойні, теплі камери, все це є. Тобто тут ми чудово це розуміємо, що ніхто не збирається вчиняти з російськими військовими злочинцями так, як вони вчинили би зі своїми опозиціонерами, хоча б бодай так. Або як вони вчиняють з українськими полоненими. Російські полонені на території України перебувають з огляду на з дотриманням усіх міжнародних стандартів. Так само і тут. Але переможець буде визначати долю переможеного. Тому у Росії є тільки один шанс втекти від поразки. І коли ти втік від поразки, це ганебно, це боляче, але це дає можливість принаймні теоретично зберегтися, зберегти життя режимові, зберегти життя територіальне, хоча б частково можна буде стримати дезінтеграцію Росії. Тому що після поразки на полі бою, цього зберегти не вдасться, і про це говорить Захід. Питання: чи вигідно Україні те, щоб не відбулася перемога України на полі бою? Ні, не вигідно. Україні це не вигідно, тому що тоді залишається такий недосид і відчуття того, що не сталося те,
чого всі очікували. Велика перемога – це не просто поразка, це не просто ганьба, перепрошую, не просто ганьба окупанта і агресора і військового злочинця воєнного, а це можливість вирішувати долю переможеного. А долю переможеного визначає переможець. В даній Україні формально Україна буде переможцем, але офіційно західні інституції будуть гарантувати і вирішувати разом з Україною, нехай, долю Росії. А так визначає, звичайно, переможець. Я ще раз кажу, це переможець, це не треба собі уявляти, що це буде як колись один з вождів германських племен, кинувши меч на вагу, де готувався викуп, казав, що горе переможеним, тому що я вирішую, що будуть робити переможені. Ні, часи минули, і ці давно вже і не повернуться, якби Росія і інші антидемократичні країни цього не прагнули. Але буде суд, і буде той суд, який ми вже бачили і в Нюрнберзі, і в Гаазі. Не знаю, цього разу, можливо, він не відбудеться в якійсь іншій країні, або в іншій точці географічній, але він відбудеться. Тобто тут питань вже немає. Є заява того, що і Шольц, і Макрон – це найбільш критиковані лідери Старої Європи. Чітко заявив в тій самій інтерв'ю на ТФАН, де було розмова про гарантії, він сказав, що Путін є воєнним злочинцем, створені злочини, тобто несе за це відповідальність Путін, і він вважає, Макрон, те, що відбувається в Україні, носить всі ознаки геноциду. Всі ознаки геноциду. І французька заява президента це подвійно є вагомою, тому що саме французькі фахівці, скажімо так, фіксують, протоколюють акти геноциду, ті акти злочинів, ті злочини, які можуть стати, і напевно, що стануть 100% частиною обвинувачення в геноциді Росії українського населення. Плюс заява останні Путіна, де він надалі говорив про примноження території, неіснування української нації. Тобто всі є поняття, що таке геноцид у війні, геноцид у війні, за допомогою війни в ООН. 12 пунктів. Я всім рекомендую прочитати. Ви коли прочитаєте ці 12 пунктів, які визнало 149 країн, проголосували і вважають, що це є... То, що робить Росія. Абсолютно. Я просто читав і думаю, що це український МЗС чи українське РНБО просто написало, зафіксувало, що робить Росія. Тобто один в один повторює. І тому тут уникнути відповідальності ні. Просто що не уникне Росія вже ніяк. Навіть якщо всі війська будуть виведені, всі голови будуть посипані попелом, відповідальності не уникне. Але імовірність збереження режиму буде дуже великою. Я би це сказав десь в межах 85-90%, що режим збережеться. Повністю, практично без фізичних, як кажуть, втрат практично. Тут когось там видадуть на відкуп на суд, і когось там заочно засудять, але не видадуть, бо Росія не видає, і таке інше. Тут просто сам факт збереження режиму, це російського, який є зараз, це знов-таки відтягнення наступної війни України з Росією. Ми все Це угроза, очередна угроза Європі, для України. Угроза Україні. Так, але тим не менше, я ж у нас у нас у украинцев, завершением этой войны, да, будет считаться выход Украины на границы 91 года, и я думаю, что полное обезвреживание Российской Федерации на долгие годы, века, десятилетия, а может быть столетия. И это означает полная денуклеаризация России, да, лишение ее ядерного статуса. Насколько это вообще реально? Как вы думаете? Потому что сегодня единственным вот этим козырем, которым пользуется Кремль, это возможное применение ядерного оружия, что, в принципе, порождает некоторые опасения, в том числе у наших западных партнеров. Ну, це не поражає, вони постійно присутні. Ці небезпека ядерного застосування ядерної зброї, вона присутня, і американські протиядерні сили, і європейські протиядерні сили зараз на стадії найвищої точки готовності. Про це постійно заявляється. Справді тривога ця є, і вона перестане бути тільки тоді, коли Росія припинить бути ядерною державою. Але мало того, щоб Росія стала денуклеаризованою, Росія має пройти той самий шлях, який пройшла Німеччина. Я не знаю, чи зможе після Другої світової війни, чи наважиться
будь-яке керівництво нової Росії чи старої Росії, чи напівзмінене, пройти цей шлях покути, покаяння, покути, яку пройшла Німеччина. Цілком ймовірно, для того, щоб повернутися надалі в західний світ, може і це й статися. Але те, що має бути заборонена в Росії просто армія, не про мало мати відміну атомної потуги, скасування атомної потуги Росії, атомної зброї. Має бути абсолютно чітко, однозначно обмежена армія, там, ну не знаю, там 100 тисяч. І це має бути не армія, а загони спеціального реагування на події, якісь там надзвичайні, як в Японії. В Японії армії немає, а в Німеччині вона тільки недавно буде справа був відроджений, в 78-му році. Це сталося зовсім недавно в відтинку історії. Тому такий шлях. Росія має припинити бути військовою загрозою, військовим шантажистом світу, як це було за часів Совєтського Союзу і лишається досі. Тут А з іншого боку, Россия сможет повторить опыт Германии? Покаяться перед народом, в отношении которого они применили геноцид? Вот этот вот комплекс неполноценности, который есть у некоторых немцев по отношению к евреям, да, вот такое может быть у русских по отношению к украинцам? все буде залежати від українців. То все буде залежати від українців. Тобто українська держава має наполегливо за будь-якої влади. Це має бути така ж сама, такий самий внутрішньо контекстний наратив, який в Ізраїлі, який був створений в Німеччині. Тут це все залежить від України. Тобто 95%. Те, чи самі на це підуть росіяни, ні, не вірю. Я не вірю в те, що будь-яка влада в Росії найдемократичніша, найлояльніша до Заходу, найпрозахідніша, наважиться почати такий самостійно, без потужного, організованого Україною тиску. Ніхто не наважиться, бо вони мають мати виправдання перед власними виборцями. Що ми це робимо не тому, що ми винні, не тому, що ми справді так думаємо, не тому, що ми співчуваємо, а тому, що нам треба їсти і пити. От нас так тиснуть, що ми це зробимо. І тільки в такі про щирість намірів мені мало віриться, тому що якщо б ці наміри були щирими, то ми б бачили б сотні тисяч. У Франції, за даними російської амбасади, живе 800 тисяч росіян в Франції. Ну, ми бачили хоча б 3 тисячі мітингів. Ну, я також не бачив підтримку. Є частина людей, є вільна Росія, Росія Ліберте, тут є росіяни окремі, так, прекрасні люди, вони все розуміють, вони говорять абсолютно співзвучно, суголосно з українців, але це одиниці, це десятки, це зовсім не десятки тисяч. Тому одна справа підтримувати Україну, а друга справа бажати поразки власній армії. От хто з російського ліберального середовища найліберальнішого і найпрозахіднішого бажає поразки російської армії публічно, закликає, щоб Україна розгромила, перемогла і знезброїла Росію, денуклеаризувала її. Публічних закликів є одиниці, але знов-таки це не хор. Це зовсім не хор. Тому вірити в те, що, до речі, в Німеччині це також відбувалося не одразу. Тому що поступовий перехід була руїна, була величезне руйнування, згарище було з Німеччини, лишилося. Одне таке бомбардування Дрезна і Лейпцигу. Тобто ми пам'ятаємо, що сталося з Німеччиною після Другої світової війни. Вона сама в цьому винна. Ми всі чудово розуміли, вона викликала вогонь на себе. Але тим не менше, то відбувалася відбудова, відродження і паралельно відбувалася трансформація свідомості. І ця трансформація свідомості відбулася настільки глибоко, що вже жодних дій, жодних кроків, наприклад, чи Ізраїля, чи України, чи будь-якої іншої країни, чи Польщі, яка потерпіла від німецької навали і від Голокосту, від страшного лиха, я не знаю, це тяжко собі уявити те, що тоді відбувалося, але тим не менше, це вже внутрішній світ. Тобто жодних зовнішніх стимулів в Німеччині вже не потрібно. Так, контроль, можливо, якісь інші речі, але це відбулося щиро, це відбулося від глибини. І це пізніше шкодило розумінню українцям позиції Німеччини стосовно до Росії, тому що у Німеччини був
Совєтським Союзом, а пізніше Російською Федерацією, вироблений також комплекс вини, що ви нас знищили, допоможіть нам, нагодуйте нас, озброїте нас, навчіть нас, і ми тоді будемо кращими, бо ви нас тоді... Тобто знищили. Тому зараз Україна має наготуватися на те, що процес буде дуже складним після перемоги, в тому числі. Бо перемога – це не буде чарівна паличка, яка змінить Росію. Ця перемога змінить Україну. Ця перемога зупинить смерті. Ця перемога дасть можливість вибухнути, розквітнути і повернутися в рідну європейську домівку в Україні. Але проблема Росії буде лишатися, і її не можна буде відкласти, як той сир. Її не можна буде відкинути на потім, навіть якщо буде хотітися все забути і святкувати перемогу. Тобто до цього треба Україні готуватися в державі українській, в першу чергу, ну і, звичайно, громадянському суспільстві. Бо це дуже важливо. Тут не питання, і тут не стоїть питання помсти, жорстокості. Ні, це зовсім ні. Це просто питання безпеки. Це питання безпеки. І не тільки України, а й цілого світу. Так, буде, звичайно, А какие, на ваш взгляд, могут быть гарантии безопасности, предоставленные Украине, чтобы это не было, как, помните, с Будапештским меморандумом, где страны, подписанты, гаранты этого документа, в принципе, в том числе и Россия, да, которая там была, она на нас напала, а страны-гаранты, которые также принимали участие в этой договоренности, подписали этот договор, да, они в 2014 году были абсолютно инфантильны. Ну, дивіться, до речі, я кажу кілька слів, ну не в захист, а в обґрунтування того, що існування цього Будапештського меморандуму, в принципі, не таке вже велике зло. Це погано, що Росія не дотримала. Але дивіться, хто найактивніше підтримує Україну зараз? Дві країни. Сполучені Штати і Британія. Чому? Звичайно, можна вірити, тому що британці і американці страшно люблять українців, поважають. Ну, я думаю, що це тільки частина відповіді. Головне – це те, що було прогарантовано. Ми будемо гарантувати вам безпеку, але не в тому сенсі, що будуть там бази, армія, війська, літаки і так далі. Ні. От і зараз тому така допомога від цих двох країн йде найбільше і постійна, і вона не припиниться. Тому але таких гарантій більше Україні, звичайно, не треба. Єдина гарантія, яка убезпечить, ну не єдина, а комплекс гарантій, які убезпечать її, такі. Захід, єдине, що може дати Захід, це членство України в НАТО. Це головне, це те, що дає нам Захід. Друга складова – це забезпечення розвитку військово-промислового комплексу України і наповнення безпекової частини України відповідними технологіями, які можуть противійськовими, які можуть забезпечити небажання будь-кого з агресивних сусідів, ну, в першу чергу Росії, перевіряти його на місцевість. Так само, як будь-якого бажання не виникає у Єгипті перевіряти на місцевість Ізраїлі, він вирішив проводити абсолютно, ну, скажімо так, виважену політику. Так само ми сподіваємося, що років, може, через 30, 40, 50 така ж сама виважена політика буде проводитись між Україною і Росією. Але це не має права бути, ця навіть виважена політика через 100 років, бути причиною зменшення оборонного і наступального військового потенціалу України. Тому що розмова про те, що треба тільки оборонятися, ну як? Якщо тобі ворог забіг на твою територію, то ти вже з оборони перетворишся на наступ. Тобто що тоді? Не наступати. Тому всі ці розмови, що ми тільки обороняємося. Україна захищається. Для захисту всі засоби є добрі, всі є виправдані, тому що агресор визначений за фактом, юридично, фактично і будь-яким іншим чином. Тому це є безпекові гарантії. Європейський Союз гарантує безпеку української економіки, української електроенергетичної системи, фінансової системи. Членство в НАТО гарантує безпекові гарантії, потверджує стократно безпекові гарантії наших західних партнерів, а сильний військово-промисловий комплекс, потужна армія, модерна структура забезпечує спокій у суспільства в тому, що жоден ворог Україні не зруйнує її яскраве і економічно квітуче майбутнє. І
Пан Андрей, вот еще важный вопрос, который я хотела с вами обсудить, это информационная война. Меня беспокоит несколько вот последних статей, которые выходят на Вашингтон-Пост, и вот совсем недавно вышла очередная статья, в которой речь идет о Крыме. И там газета пишет, что использование президентом России Владимиром Путиным ядерного оружия может быть в том случае, если вооруженные силы Украины попытаются освобождать Крым. В случае неразрешения вопроса полуострова может привести к десятилетнему конфликту. Там пишут, что Вашингтон-Пост считает, что отказ любой страны отступить грозит превратить войну в десятилетие конфликта, как в секторе Газа или на Горном Карабахе. В издании отмечают, что надежда Украины на возвращение Крыма долгое время казалась надуманной фантазией, однако недавние победы Киева на поле боя и ошибки Кремля неожиданно сделали ее правдоподобной, возможно, даже опасной. Запад обычно поддерживает Украину, но опасается, что любое украинское военное вторжение в Крым может подтолкнуть Путина к радикальным действиям, то есть к использованию ядерной бомбы, пишет Вашингтон-Пост. Это, кстати, не первая статья Вашингтон-Пост относительно Крыма, относительно возможных договоренностей по Крыму, что якобы если там кто-то согласится отдать Крым России, то война прекратится и можно будет заключать мирное соглашение. А если нет, то это может превратиться в войну перманентного характера. До этого они писали также о визите Джейка Салливана, советника по вопросам национальной безопасности президента США, который якобы приезжал в Киев и также обсуждал вопрос Крыма, и Крым был, можно сказать, предметом торговли. Я не понимаю, чего добивается Вашингтон-Пост? Разве не понятно, что Крым, согласно всем международным договоренностям, это территория Украины, и здесь не может быть абсолютно никакого торга по поводу этой территории. Ну, мне кажется, это уже понятно и известно всем. Зачем об этом писать? И это пишет не просто какая-то региональная газета, да, это довольно авторитетное издание. Чего они добиваются? Ну, Вашингтон-Пост треба розуміти, як в кожній країні, і в Франції, і в Німеччині, і в Сполучених Штатах видання, вони так якби вони не є партійними, боронь Боже, але традиційно вони підтримують, якщо Нью-Йорк Таймс традиційно підтримує демократів, то Вашингтон-Пост традиційно підтримує республіканців. І тому критика діючої влади з точки зору Вашингтон-Пост треба завжди розглядати як, ну, скажімо, з примруженням ока, з розумінням ситуації. Тобто це не завжди пряма деструкція чи обструкція, як це буває часто, і бувало часто в Україні, і часто буває в країнах Центральної Європи, де ці, ну, скажімо, війни між виданнями партійними чи напівпартійними є абсолютно жорсткими і часто смішними, але тим не менше тут не так, бо фактаж існує. Який фактаж існує, звісно, в Вашингтон-Пост? Те, що є завжди кожні перемовини, вони кожні стосунки, вони завжди рубіжні. От певним рубежем було те, що не Вашингтон-Пост, але столиця, тобто Білий Дім, постійно закликав весь світ підтримати Україну напередодні російської інтервенції. Буквально там ще в листопаді, жовтні, ми можемо пригадати це, наскільки було в грудні, от зараз у грудні, скільки було тоді передріздвяних закликів про те, що треба підтримати, треба величезний тиск зробити на Росію, щоб вона відмовилася від своєї авантюри. Цього не сталося. Яким чином який рубіж поставив Вашингтон? Буде партизанська війна, російська потуга, російська армада, вона надто сильна, щоб Україна могла чинити спротив. Тобто це неможливо. Неможливо з багатьох, і багато фактів там наводилося. Вони були, можливо, не всі для преси, але преса дещо виловлювали і також озвучувала. І відповідно це малювало один рубіж. Україна не сталося. Україна не прийшла до партизанських дій. Президент і влада не емігрувала, не втекла. Армія не змінила своєї позиції, тільки під тиском перемістилась. Тобто армійські з'єднання не тікали, не бігли, не панікували, нічого цього не булося. Дух бойовий був просто величезний. Все, тоді рубіж пройдений, все, партизанської війни не буде. Допомагаємо Україні за все. Цей етап пройдений. Далі оголошує Путін референдуми і оголошує території Донецької, Луганської, Запорізької, там Дніпропетровської, Херсонської області
територіями Росії. Якщо він це робить, то відповідно і Україна не йде на перемовини, ядерна атака, бо це буде територія Росії. Так. Україна буде атакувати російську територію. Цього не сталося. Україна успішно і яскраво звільнила її спочатку Харківську, а потім Херсонську область. Така сама ситуація буде. Цей рубіж пройдено. Все, далі вже вимог немає. Ніхто не закликає, давайте ви не звільняєте Дніпропетровську область. Ну, слова такого немає. Навіть Вашингтон Пост про це не пише. Але питання, давайте Крим буде предметом торгу. Ну, дивіться, він береться ще з одної історії, тому що на самому початку мирних цих, от, я не знаю, цих перемовин, які проводили буквально по гарячих слідах, там ще на початку березня, мова йшла, що НАТО, ні, Крим дискусія. Тому що настільки було, знаєте, з українського боку такі речі лунали. Тому що був шок, був удар, люди не могли до кінця збагнути, що далі буде. І суспільна і громадська думка, вона трошки притихла, і тому влада озвучила свою власну. Суспільна думка, як кажуть, відновила себе. Українська громадськість відреагувала миттєво, і влада змінила позицію. Все, ніяких перемовин з Росією не буде доти, доки не будуть виведені війська з усієї території, з 91-го року. Наголошую, чому 91-й, тому що 14-й рік, окупація Криму, цього мало, тому що перед тим Росія вимусила шантажем будівництва дамби, вимусила практично перетворити Азовське море на внутрішнє море Росії і трошечки України. Там десь всі човни, які заходили в Азовське море, заходили туди, в українські порти, з дозволу Російської Федерації. Тому до 91-го року все, питання це знято. Питання того, що звільнення Криму може наблизити палець Путіна до ядерної кнопки, може, але воно не наблизило тоді, коли звільнений був Харківська і Херсонська область. І так само я впевнений, не наблизить і зараз. Але шанс є, і про це буде говорити опозиційне видання, яке буде засуджувати чи якось критикувати дії влади і казати, що треба було не давати там зброю, а ось ставити вимоги. І зараз заява, всі ж ми прочитали заяву Пентагону, що ніколи Україну не обмежували в завдаванні ударів по стратегічних військових об'єктах Росії, де б вони не були розташовані. Мова тільки йшла про те, щоб американською зброєю цього не робити. Ну, добре, не буде робити Україна з американською зброєю, хоча це також предмет дискусії. І я думаю, це певний рубіж, який пройде україно-американські стосунки, і цей рубіж вони пройдуть. Тому Крим, звісно, я в цьому впевнений, буде звільнено військовим шляхом. Ну, або російським відступом. Ну, є шанс такий є, я би його оцінив невисоко, кілька відсотків, але для чистоти науки вартує все-таки визнати, що такий шанс існує. Тогда у меня такой вопрос, вот у нас буквально 2-3 минутки до завершения нашего эфира. Если Россия, да, которая до этого времени пугала весь мир ядерным оружием в случае, если там будет нападение на ее территорию и так далее, ничего, просто молчала в тряпочку, когда украинские вооруженные силы деоккупировали новооккупированные территории Украины, которые Россия только позавчера объявила субъектами РФ. Сегодня мы их деоккупируем, и они просто молчат в тряпочку, ничего не делают, и вот этот шантаж ядерным оружием, он резко прекращается. О чем это говорит? То есть свидетельствует ли это о том, что это был полностью блеф? Или, возможно, у них нет возможности применять ядерное оружие. То есть, что это? Это, знаете, вот когда во время холодной войны, там Хрущев говорил, что у них там несколько тысяч ядерных боеголовок, а оказалось, что несколько десятков. Это примерно то же самое? Так, це приблизно те саме. І це, якщо спрацювало за Хрущова, давайте пригадаємо, які були складні перемовини між Хрущовим і американською владою, між Кеннеді, бо тоді між владою Москви і владою в Сполучених Штатах, бо
сили були непорівнянні, ну просто незрівнянні. Просто шантаж завжди викликає у сильних іншу реакцію, ніж у слабких. Слабкі знають, що треба зразу реагувати, і кажуть, битися, бо він слабший. А сильний завжди намагається маневрувати, бо він сильніший. Тому в даній ситуації істерика Путіна, всі ці заяви про те, що ми вас знищимо, ми там не допустимо, у нас палець наближається до ядерної кнопки, треба сприймати так само, як і це сприймав за Хрущова. Бо тоді ще не була вироблена за Хрущова доктрина боротьба ескалацією з деескалація через ескалацію, тобто підвищення ставок. Тобто Кремлю немає чим підвищувати ставки. Лякання ядерною зброєю не проходить. Використання тактичної зброї вже було обговорено. Ви зверніть увагу, ні разу не з'являється в російських пропагандистських цих каналах, в офіційних заявах історія про тактичну ядерну зброю. Чому? Що сталося? Раніше стільки часу багато про це говорили, деталізували над Чорним морем, у Львові, на Волині, десь там, щоб всі почули. Зараз про це немає, тому що це те, що теоретично могла би зробити Росія. Тому про це не говориться. Те, що теоретично має вона шанс зробити, все, на це табу. А те, що вона ніколи не зробить, тому що ми, якщо ви війдете в Крим, ми запустимо ракети по Вашингтону, там представники Russia Today виступають і кажуть, що не треба, Київ ми вже побіділи, нам треба атакувати там Варшаву, Лондон, Париж. Ну, тобто це вже пояснення того, кому тоді Росія і програла. Вона програла не Україні, не українським Збройним силам, а цілому світові. І вона би хотіла, могла і, напевно, треба було застосувати ядерну зброю. Але проти України б можна було. Але проти цілого світу ні, бо цілий світ би тоді воював, планета Земля би припинила своє існування, а російська влада ж вона така гуманна, гуманітарна, вона дбає за інших. Бо так свою позицію виправдовував Хрущов. Він не здався, він не втік, він не дав себе обшукати, тобто кораблі, не принизив себе, він зберіг мир на землі. І багато хто повірив цьому в світі. Багато хто. Ну, добре, що цьому не повірив тоді Вашингтон. Тому зараз в цій ситуації це навіть вже не спроба блефу. Це просто гра за тими правилами, за якими грає Росія. Вона постійно буде погрожувати, але погрози різним тоном. Тобто, знаєте, це як з тваринами. Можна говорити тварині погані слова загрозливі, але лагідним тоном. І тварина на це не реагує. Вона слухає не зміст, а тембр голосу. Так само змінився в Росії, змінився тембр. Не зміст промов, а тембр. Це тембр людей, які вже розуміють свою долю. Що треба буде відбілювати власне хутро перед майбутнім. Їм треба буде пояснювати поразку перемоги. Але для цього треба зберегти шанс це зробити. Тому скасовується прес-конференція, тому скасовується послання до парламенту. І таким чином готується, ну, скажімо, фундамент для оголошення поразки перемогою. Єдине, що забезпечити цю поразку мають українські збройні сили, тому що не вірю я в те, що Росія, нинішня російська влада, здатна буде виконати першу з 12 вимог України, вивести свої війська і визнати кордони України 91 року. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсагулныш, что наш... Дякую за запрошення. На наши вопросы Андрей Шкель, политический аналитик и народный депутат 4-6 созывов, был с нами на прямому зв'язку. Залишайтесь першим кримсько-татарським Коршкінджі. Дякую за запрошення.